Привіт-привіт, дітлахи! Всім привіт! Напевне, кожен із вас хоч раз у житті викидав сміття. От погодьтеся, ви йдете вулицею і просто-напросто кидаєте бумажку або якусь певну пляшку просто небом, не доносячи її до смітнички. Запам'ятайте, що це ви робите неправильно, тож наступного разу обов'язково викидуйте сміття до контейнерів або смітничок. Соню, як ти? Куди ти діваєш сміття? Я сподіваюся, що ти вихована дівчинка і не кидаєш його просто так от серед вулиці. Я його викидаю в мусорку. Як ти думаєш, якщо люди будуть засмічувати природу, що може трапитися? Буде грязна вода, не буде чим дишати, собакам буде, животним буде плохо жити. Ну, і всім буде собакам теж. Усім буде погано жити, і людям, і собакам. А що люди роблять такого поганого, як вони забруднюють наше довкілля? Окрім того, що викидають пляшки, чи ще якесь сміття на вулицю? Вони все обрисовують і все ламають. Або ще бачила, коли щодня постійно заводи чи фабрики викидають у повітря дуже велетенський такий дим. Дуже багато диму виходить з труб, наприклад, так, на фабриках, на заводах. Або коли вони цей сам бруд виливають до водойм, до річок, до озер і взагалі забруднюють нашу екологію. От, власне, про екологію та про таких вчених, як екологів, зараз і піде мова. Як ти думаєш, хто ж такі екологи і для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні, щоб у нас все було чисте. Вони заботяться о природі. Тобто ти думаєш, що еколог – це такий, це така людина, котра ходить і збирає після всіх сміття? Чи що вона робить? Вона убирає. Вона, або ще я тобі і вам, малята, скажу, що екологи насправді вони не прибирають сміття, ну цим займаються двірники або інші люди, котрі прибирають сміття на вулиці. Екологи вони вивчають, чому взагалі відбуваються якісь певні аномальні явища. Тобто іде якийсь певний кислотний дощ, чому руйнується наше, чому ми дихаємо поганим повітрям, чому руйнується озоновий шар і дуже багато різної шкоди, яку людство приносить нашій природі, вони вивчають, чому це трапляється. І думають, як же ж вирішити це питання. Як думаєш, чим екологи можуть бути корисні суспільству, ну, нам, людям взагалі, суспільству? Напевно, вони говорять, що щоб ми не викидували сміття, щоб ми, наприклад, не користувалися тим чи іншим тими речами, які забруднюють довкілля, бо це дуже таки погано. Наприклад, візьмемо ті ж самі парфуми або якісь балончики газові, чи ще якісь будь-які, так? Ми можемо їх порскати у повітря, таким чином ця пара або випаровування цього сміття, чи взагалі будь-якого сміття, цих балончиків і ще з якихось речовин, вона потрапляє куди? У повітря. І таким чином наш зовнішній шар, наша оболочка та озоновий шар руйнується. Ну і в ході чого потім виникає потепління глобальне, і ми страждаємо від дуже-дуже багатьох таких лих природи. Як ти думаєш, що треба робити нам, людям, щоб не шкодити природі? Нам треба викидати мусор в мусорні баки. Не треба вбивати животних. Не надо ничего плохого выливать в речки, в озера. Так, і піклуватися про природу. Краще ж саджайте дерева та доглядайте за ними, аніж вирубувати ті ж самі дерева. Ну а прямо зараз давайте ж поглянемо про цих людей, які піклуються про наше довкілля та і радять нам, як треба це робити. Про екологів. Переработка – это когда перерабатывают бумаги, бутылки, мусор или еще что-то. Можно денежки и металл, и всяких штук перерабатывать. Чтобы потом из них сделать еще одну такую же. Они перерабатывают какашки, и они становятся электричеством. Отличная переработка – это занимаются своей работой строители, магазином. Мусор, кстати, что перерабатывать. Вторичная переработка – это такой способ переработать. А
чи відомо вам, друзі, що якщо вже й постало питання винести сміття, то як його правильно викидувати? Соня, чи відомо тобі, як правильно викидувати сміття? Так. Да. Як це саме робити? Баклажки треба викидувати, де викидаються баклажки. Стекло, де викидається стекло. А де... Пластик, наприклад. Да. Так, насправді сортувати сміття потрібно, тому що все до одної купи, коли викидувати, це все сміття просто буде відвозитися до певного місця і просто лежати серед неба і випаровуватися, чим буде спричинювати дуже таки велику шкоду природі. А для чого ж ми сортуємо сміття? Чи може це сміття нам потім в подальшому знадобитися, як ти думаєш? Да, та мусор можна потім на переробку і... Із цього мусора може щось вийти. Дійсно, ти абсолютно правду кажеш. Цілком вірно, що існує такий процес, називається вторинна переробка. Коли якесь певне сміття просто беруть та переробляють за допомогою спеціальних винаходів. І потім це ж саме якісь певні речі можна використовувати в подальшому житті. Що це може бути, от як ти вважаєш? Наприклад, папір, да? Що можна виготовити з паперу? Можна якусь зробити поділку. Можна нарисувати. Взагалі, з паперу дуже багато, наприклад, той самий туалетний папер чи шпалери можна зробити. Насправді, друзі, це дуже економить природу, оскільки для того, щоб виготовити ту ж саму книжку або якийсь певний папірець, треба зрубати не одне дерево. А коли ми беремо якісь відходи, ці ж самі папери, непотрібні, всі різні паперові речі, викидуємо та перероблюємо з них знову ж таки на цей самий папір, то ми зберігаємо життя дуже багатьом деревам. Тож вторинна переробка дуже покращує що і нам життя, і не зашкоджує екології. Ну а саме зараз давайте і подивимося, що ж таке вторинна переробка. Кожного дня наші руки автоматично переносять в сміттєві мішки різні види упаковок, пляшок, батарейок і тому подібне. Не звикли ми оцінювати вплив викинутого нами сміття на довкілля. Та й не навчені ми рахувати ефект від вторинного використання певних сміттєвих матеріалів. Сміття треба грамотно утилізувати, а ще краще – переробляти, даючи вже використаній сировині друге життя. Викидаючи папір та паперові упаковки, варто знати про те, що це сировина, яка замінює деревину при виготовленні туалетного паперу чи газетного. 45 тисяч аркушів паперу збережуть життя одному дереву, яке буде й далі забезпечувати нас киснем та плодами. З вторинного скла виробляється скляна тара, декоративна плитка та інші вироби. Звикли ми і до пластикових пляшок, які не б'ються. Але ця вигода перетворюється у масове забруднення річок і лісів. 100 років не розкладається зручний матеріал пластикових пляшок. Ще гірше, коли пляшки попадають у вогонь. Виділяється надзвичайно шкідливий для людини діоксин. З перероблених пляшок отримують гранули, з яких знову ж можна мати пляшку або ті ж самі іграшки. От бачите, яку користь може приносити звичайне сміття, а ми навіть і не здогадувались про таке. Тож обов'язково наступного разу, коли ви надумаєте виносити сміття, подумайте, чи краще його віднести до спеціального контейнеру, чи викинути серед неба. Соня, якщо ти побачиш людину, яка викинула якусь пляшку на вулиці, ти їй щось скажеш? Да. Що треба сказати такій невихованій людині? Я скажу, щоб вона викинула мусор в мусорний бак. Так, можливо, ця людина, вона і наступного разу не буде робити таких поганих речей. Тож, малята, хочемо вам побажати також слідкувати за навколишнім світом, слідкувати за природою та не викидувати сміття посеред вулиці. А далі на вас чекає приємний перегляд мультфільму, і ми говоримо вам до зустрічі. Всім до свидання.